Він називає її незрівнянна і не стримує усмішки. Народний артист України Анатолій Костюков говорить так і про свою дружину, і про нову виставу. Наталя Сумська виконала у ній головну роль. Цю роль не може зіграти будь-хто. Це роль для незрівнянної. А у Наталі Сумської це від природи. Історія про американську піаністку і співачку Флоренс зачепила Анатолія Костюкова ще у 2005-му. Історія про жінку без музичного слуху і без вокального таланту, яка своєю харизмою підкорила всю Америку. Анатолій прочитав п'єсу про Флоренс, базовану на реальних подіях, і зрозумів. Його дружина Наталя створена зіграти цю роль. Запропонував кільком режисерам поставити виставу, але ніхто не погодився. Слава Богу, що це тоді не вийшло. І пройшли роки, і от вона визріла, ця тема, ця п'єса, і я созрів. І так вийшло, що я вирішив, що нікому не віддавати цю п'єсу, а я зроблю її сам. Сам і для своєї дружини. Як подарунок до її ювілею. Я вже навіть і не приховую, я все життя мріяла виступити в такому жанрі, веселому, музичному. Та все якось або трошки, або не повною мірою, а тут вистава наповнена. На сцені мінімум декорацій, увесь акцент на акторах. Їх п'ятеро. І в кожного спеціально створені костюми. Костюмів багато. У мене десь переодягань, десь 8, десь отак. Наталя Сумська буде співати наживо. Власне, як і гратиме оркестр у складі 20 музикантів. А от режисер Анатолій Костюков буде не в режисерському кріслі, а на сцені. У нього одна з головних ролей.